Друзі, вітаю вас в ефірі проект «Вечір п'ятниці», проект про культуру, мистецтво та творчість в усіх її проявах. Тому і гості у нас, як завжди, дуже цікаві. Сьогоднішній день не став винятком, і тим паче є досить суттєвий привід поспілкуватися з сьогоднішньою нашою героїною, адже вона нещодавно, днями буквально, презентувала кліп до своєї пісні. Отже, друзі, зустрічайте. Директор міського комунального закладу культури «Народний дім», автор та композитор Ольга Володимирівна Фоміна. Вітаю вас. Вітаю вас. Здравствуйте. Ольга Володимирівна, ви вже досить відомий автор у нашому місті, так? У вас великий творчий шлях, досить суттєвий багаж. Давайте поговоримо про те, з чого все почалося, адже все ж таки є такі люди, котрі вас не знають в нашому місті. Хотілося б дізнатися, які перші були кроки ваші у творчості, саме музичні. Наверное, все началось, как у всех, со школьной скамьи, потому что параллельно я училась в детстве в музыкальной школе, очень любила уроки сольфеджио, и у нас была замечательная преподаватель, которая давала нам иногда такие домашние задания, чтобы мы находили какие-то стихи, и на эти стихи мы писали свою собственную музыку. Для меня это были самые интересные уроки в музыкальной школе, я это просто очень любила и обожала, и всегда приходила подготовленная на эти уроки и показывала перед всем классом свои композиции, которые я писала. И я хочу отметить, что всегда преподаватель меня хвалила и всегда говорила, что я большая молодец. И я думаю, что именно это подстегнуло меня в дальнейшем заниматься творчеством и писать песни. Поэтому я считаю, что все у творческих людей начинается с детства, и очень много зависит от педагогов, которые с ними работают. Скажіть, будь ласка, таке питаннячко, чи зможете згадати зараз якийсь перший свій, найперший вірш, який ви поклали на музику і створили вже таке, щось таке, от, що можна назвати піснею? Що можна назвати піснею? Я, наверное, зараз не пригадаю, я перейду на русский язык, мені так удобнее говорить и думать. Будь ласка. Спасибо. Я думаю, что первой песней, вот такой, которая нашла свою аудиторию, широкого слушателя, это была песня «Моя Украина». Это первая моя песня украиноязычна. Да, это мой первый опыт. И эта песня звучала в 2004 году на стадионе «Металлург» на День города. Это для меня было очень неприятно і престижно. Тобто, вот это, наверное, перша пісня. Звичайно. Тоді, раз ви цієї теми вже торкнулися, то ви російськомовна людина, так? Ви зростали в Росії, там народилися і своє зростання там і провели. А ось Україна – це вже інша частина вашого життя. І якраз таки хочеться спитати, коли почали писати саме українською, і чи складно вам було? Адже все ж таки дві мови різні, хоча і так десь подібні між собою, та все ж таки всі ці викрутаси мовні, вони різняться. Да, ви абсолютно праві. Все діло в тому, що я не являюсь корінною криворожанкою і даже не являюсь корінною українкою. Я, як ви правильно заметили, родилась і виросла в Росії, і там получала образование. Тобто, це і школа, и музыкальное училище, и высшее образование, все получала в России. И когда я приехала в 1993 году сюда, в Кривой Рог, на постоянное место жительства, поскольку мой муж криворожанин, вот так случилось, что мы сюда приехали, я стала заниматься вплотную творчеством. И я поняла, что просто песни на русском языке, они не так актуальны, что нужно все-таки переходить на украинский язык. И для меня это было очень тяжело. Этот процесс освоения украинской мовы шел очень тяжело. Я не понимала, где «щи», где «и», где «ы». Ну, трудно. Я ломала мозги себе в буквальном смысле слова. Но теперь я могу сказать, что я прекрасно понимаю украинский язык. Я пишу песни на украинском языке, причем сама эти вирши и пишу. І тому для мене це зараз не составляє особого труда. Скажіть, будь ласка, у порівнянні з написанням творів російською мовою і українською, мелодика творів, де вам більш подобається? Українською мовою. Мова українська, вона дуже співуча. І мелодії рождаються такі ж точно. Співучі, ліричні. Так, такий загальновідомий факт, скажімо так. Добре, тоді давайте перейдемо до героїв ваших пісень. Які образи, ситуації і, в принципі, можливо, життєві переживання вас надихають на написання? І що ви своєю творчістю в більшості своїй показуєте?
Вы абсолютно правильно сейчас заметили, что какие-то жизненные обстоятельства очень влияют на творчество именно творческих людей, простите за тавтологию. Потому что иногда само время и сами жизненные обстоятельства диктуют нам темы для творчества. Ведь кто мог подумать еще 5, 6, 7 лет назад, что настолько будут актуальны темы, скажем, Майдана, героев Небесной Сотни, темы героев АТО. Вот. А сейчас это действительно актуально, и я просто призываю, чтобы люди не отклонялись от этих тем, а активно работали в этом направлении. А то, что касается моих сюжетов, образов моих песен, они очень разноплановые. Это и лирические песни, особенно в молодости я очень любила писать такие песни, лирические, о любви, романтического направления. Потом, когда я работала в 15-й школе, у меня был такой огромный блок детских песен. Я писала огромное количество детских песен с различными сюжетами, различными названиями. Одни только названия, это «Красная шапочка», «Я спивачкой буду», «Почемучка», «Капитан» уже говорят о том, что много образов было создано. И как итог вот этого детского творчества, детского блока, я написала прекрасную песню, на мой взгляд, которая называлась «Діти України». Это песня, которой я горжусь, которая будет всегда в моем творчестве занимать очень такое значительное место. Ну, поки так. Так, виходячи з перерахованих назв, яких досить багато, в мене таке питання постає, наскільки ж все ж таки багато і чи ведете ви перелік тих пісень, які ви вже створили? В моем творческом багаже где-то более 200 пісень моїх авторських. Причому я замечу, що це і музика, і стихи, слова. Где-то до 200 песен я еще вела учет, я считала, сколько я написала. После 200 я уже не считаю. Были песни, которые писались в стол. И, собственно, до сих пор в столе они и лежат. Есть песни, которые, конечно, нашли уже свою аудиторию, нашли своего слушателя. Эти песни записаны в фонограммах, даже есть клипы на некоторые песни. Поэтому про один все... из них мы поговорим трошки позже. Обязательно. И не все, конечно, песни однозначные по своему профессиональному уровню и по сюжетам. Поэтому что-то более удалось, что-то менее удалось. Но все равно это все творчество, это все твоя жизнь, твое творчество. Так, оно дорого. Звичайно, звичайно. Це ваш багаж, який, в принципі, у вас є, і ви маєте право ним пишатися. А я хочу запитати зараз наступне запитання вам, задати таке. Скажіть, будь ласка, от в процесі створення всієї композиції, так, це і слова, і музика, що у вас виходить простіше? Я не хочу сказати краще, чи коли ви займаєтеся саме музичною частиною створення цієї гами, чи все ж таки це вірші? Я вам відповім так, оскільки я професіональний музикант, то, звісно, мені легше займатися музикою. Вірші немножко складніше. Так, ну і скільки процес займає написання, наприклад, вірша одного? Чи бувають у вас такі пісні, що от ви, наприклад, почали писати її у вересні минулого року, а закінчили її писати там, в березні наступного? Всяко буває. Бувало і таке, що тексти вже написані і лежать годами, чекають свого часу, коли я до них звернусь, повернусь і почну з ними працювати. Буває, що ну, буквально за 40 хвилин і стихи вже написані. Залежить, мабуть, від стану душі, від настроєння. Як сам імпульс цей виникає, коли так, я зараз сяду і напишу пісню. От я сьогодні її створю. Як це буває? Спонтанно або ви заплановано можете сісти і почати писати? Настолько все по-разному, что я даже не могу правильно ответить вам на этот вопрос. Бывает, что и долго пишется песня, а бывает, что вот очень быстро и спонтанно. По-разному. Угу. Ну, не буває такого, що от конкретно ви сьогодні маєте собі на меті закінчити пісню і ви сідаєте? Буває. Тобто буває. Ставите Іногда собі задачі. Іноді піджимають руки, нужно какую-то пісню срочно для какого-то мероприятия сделать, уже записать фонограмму и показать зрителю, слушателю. Буває такое, що ставиш себе цель, так, надо доделать, надо дописать, і йдеш к этой цели. Добре, так, ну, про творчу вашу кар'єру трошки почули. Давайте я зараз вас спитаю про вашу посаду директорки Народного дому. Все ж таки це така, ну, номенклатурна посада така, так, тобто ви людина-управлінець там. І наскільки це з вашою творчою особистістю взагалі перекликається? Наскільки вам складно або легко переходити з однієї ролі в іншу? Складно.
но приходится переходить иногда из одной роли в другую. Ну, конечно, это совершенно две разные вещи. Хотя я приветствую тот взгляд, что в любой работе нужно проявлять творчество, что нужно работать везде с огоньком, с энтузиазмом и действительно по-творчески. Но все-таки должность директора – это администратор, это менеджер. А творческий человек – это все-таки немножко другое. Здесь нужен определенный какой-то, вот, понимаете, эмоциональный настрой, определенный эмоциональный ряд, какие-то, может быть, условия другие. И в конце концов, если тебе не хочется просто уже писать песню, ты не можешь, ты ее отложил до лучших времен, и она ждет своего, как говорится, времени. А посада директора, она не терпит отлагательств. То, что нужно, нужно так, делать. Такие задачи, которые повинні ви вирішувати. Нужно решать, хочешь ты или не хочешь, но это нужно все выполнять. Коли ви зіштовхнулися з цією посадою, коли ви стали керувати Народним домом, скажіть, будь ласка, які перші для себе незрозумілі кроки якісь на саме при цих повноваженнях для вас були? Тобто, з чим хотілося в першу чергу розібратися? Ой, я сейчас так уже и не вспомню. Единственное, что я вам могу сказать, что где-то года два мне понадобилось для того, чтобы вот не то что полностью, но хотя бы вот более-менее освоить те функции и, ну как сказать, те задачи, которые ставятся перед директорами. То есть года два на это ушло. Это не так быстро и не так просто. Все казалось сложным, но со временем все освоїли. Саме призначення не злякало вас? Десь було, що я не зможу, сумніви якісь, або лише вперед, лише до зірок і... Лише вперед. Угу. Не тобто... знаю, до зірок, не до зірок, але вперед. Жодного страху, так? Добре, тоді давайте вже перейдемо безпосередньо до нашої пісні, про яку ми сьогодні будемо говорити, а точніше до відеороботи. Знаю, що це пісня «Мій рідно край», так? Так. Розкажіть трошки про неї, а потім вже про саму відеороботу поговоримо. Ви знаєте, у цієї пісні дуже цікава історія. Ця пісня не нова. Цій пісні, ви не повірите, 20 років. Угу, да, вона була написана, да, вона була написана в кінці 1999 року. Когда у нас был день рождения города, ему должно было исполниться 225 лет. Это было 20 лет назад. Тогда управлением культуры был объявлен конкурс на кращую песню про Кривий Ріг. И я решила принять участие обязательно в этом конкурсе. Я подала заявку, я написала песню, я подала все это в нотах, в фонограмме. И вы знаете, каково было мое удивление, что спустя какое-то время мне перезвонили и сказали, что моя песня вошла в пятерку лучших песен. Вот, это было мне действительно очень приятно, и для моего профессионального роста это сыграло, ну, огромную роль, скажем так. И вот прошло 20 лет, и я решила, что надо сделать клип на эту песню, потому что песня достойная, песня о нашем городе, тем более в преддверии юбилейной даты, 245 лет нашему прекрасному городу. Пусть это будет моим творческим подарком для нашего города. Так, так, досить такий вагомий внесок у розвиток культури міста. Чому б ні? Давайте декілька слів зараз присвятимо тим, хто вам допомагав знімати цей кліп, і чиїми зусиллями це знімалося. І взагалі, як проходив процес зйомок? Процес зйомок проходив великолепно, легко и непринужденно. Помогали мне снимать этот клип оператор и человек, который делал монтаж. Это Евгений Ткаченко. Аранжировку песни делал замечательный наш музыкант криворожский, аранжировщик Юрий Анатольевич Заря. А плюс записывал тоже замечательный звукорежиссер наш криворожский, которого все знают, это Артем Никулин. Большое им за это спасибо. Ну і я вам дякую за те, що сьогодні завітали. Дякую і вам. Так, трошки поділилися з нами своєю творчою історією. Ну а зараз я хочу всім ще раз нагадати, що сьогодні гостем нашої студії була Ольга Володимирівна Фоміна. Це директорка міського комунального закладу культури «Народний дім», автор та композитор. Ну а зараз пісню авторства вашого, Ольга Володимирівна, я і пропоную подивитися і послухати нашим глядачам. Дивимось «Мій рідно край». Thank you.
Скільки в світі доріг, скільки в світі країн, скільки міст, що ми бачимо в мріях. Але мій кривий ріг, ти найкращий за всіх, ти кохання моє і надія. Бачу кожного ранку криворізькі світанки, рідні вулиці міста кличуть за небо край, інгульця ніжні хвилі на вітри. Пам'ятаємо ми і шануємо тих, хто тебе визволяв від неволі, тих, хто з попелу знов до життя воскресив, відродив твою гідність і волю. Бачу кожного ранку криворізькі світанки, рідні вулиці міста кличуть за небо край, інгульця ніжні хвилі на вітрилах надії нам приносять кохання, все це мій ріднокрай. Криворізька земля, місто славних людей, що закохані в тебе до болю, що теплом своїх рук і єднанням сердець здобули тобі щастя і долю. Як батьки ти одна, криворізька земля, я люблю твої площі і будинки. Ти родина моя, я частинка твоя. Криворізька земля моя рідна. Бачу кожного ранку криворізькі світанки, рідні вулиці міста кличуть за небо край, інгульця ніжні хвилі на вітрилах надії нам приносять кохання, все це мій рідно край, інгульця.